На електросамокатах у Тернополі зможуть їздити лише ті, кому виповнилось 16 років. Які ще рішення приймали під час сесії міської ради? Освятив авто для військових та поспілкувався з молоддю і переселенцями. До Тернополя приїхав глава Української греко-католицької церкви. Збирає гроші на безпілотник. Художник Рустам Давлетов продає картини на аукціоні, щоб допомогти 44-й артбригаді. У Тернополі затвердили правила використання електросамокатів. Тепер кермувати ними зможуть люди від 16 років. Їздити можна велодоріжками та велосмугами з дотриманням швидкості не більше 20 км на годину. Молодші діти зможуть кататися лише у супроводі батьків. Таке рішення прийняли під час сесії міськради, повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. За його словами, депутати також присвоїли посмертно звання «Почесний громадянин Тернополя» 6 військовослужбовцям. Це солдати Ігор Рожук, Володимир Савчук та Віктор Яцуник, капітан поліції Сергій Рудий, лейтенант Тарас Лень та сержант Василь Стефанчук. Окрім цього, під час засідання вирішили, що виділять премії для випускників, які склали мультипредметний тест на 200 балів, каже Сергій Надал. Прийнято рішення про преміювання наших кращих випускників, які отримали 200 балів з одного або з більше предметів. Кожен з них отримує, якщо це один предмет, 2000 гривень премії за 200 балів, якщо з двох предметів 4000, якщо з трьох предметів у нас є такі, то вони отримують премію у розмірі 8000 гривень. Трирічний хлопчик, якого в суботу разом з дідусем збило авто, перебуває в обласній дитячій лікарні. Про це розповів виконувач обов'язків заступника меддиректора з хірургічної роботи Василь Боднарчук. За його словами, у дитини є забої, його стан стабільний, життю нічого не загрожує. Дідусь хлопчика лікуватиметься амбулаторно. Батьки дитини давати коментарі на камеру не захотіли, сказав Василь Боднарчук. Речник Нацполіції області Сергій Крета розповів, що водія авто, яке наїхало на пішоходів, поліцейські затримали. Йому 22 роки. У чоловіка взяли кров на вміст алкоголю. Йому мінують порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тілесне ушкодження. За це можуть виписати штраф або ув'язнити до 3 років, каже Сергій Крета. За словами речниці патрульної поліції області Катерини Метельської, загалом від початку року в області сталося 99 наїздів на пішоходів. 85 людей отримали травми, 15 загинули. Святослав Шевчук очолив божественну літургію в архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці з нагоди 25-річчя відновлення діяльності Тернопільського осередку Товариства українських студентів-католиків «Обнова». В Українському домі «Перемога» глава Української греко-католицької церкви взяв участь у конференції на тему «Яке наше завтра?». Він, зокрема, закликав молодь будувати майбутнє на основі християнської моралі та працювати задля перемоги України. Спочатку я вірив в перемогу, тепер я знаю, що вона буде. І наші ті знання, розумієте, ми мусимо втілити в конкретні справи. Тому що народ рухається, як казав наш правдивий митрополит Андрій Жаптицький, не галасливими якимись заявами чи гаслами, але щоденною муравлиною працею. І от до тої щоденної муравлиної праці і покликав у обнові митрополит Андрій Жаптицький. Наша молодь справді з одного боку є глибоко віруючою, а з іншого боку шукає Бога. Ніколи не задовільняється тим, що про Господа Бога вона довідалася. І це дуже правильний рух. На конференцію «Яке наше завтра», яка відбулася в Українському домі «Перемога», прийшли студенти-католики Тернопільського осередку Товариства «Обнова». Святослав Шевчук поспілкувався з молоддю, а також під час дійства лунали доповіді викладачів Українського католицького університету. Будуть цікаві доповіді на різні теми для молоді нашого міста, для християнської молоді нашого міста. От приїхали до нас викладачі із Українського католицького університету, також обновляне зараз період війни молодь. Скажімо так, вона зневірилася, вона не знає, що робити. От, власне, тому тема нашої конференції, яке наше завтра, от, щоб трошки направити молодь, як то кажуть, в правильне русло. Біля архікатедрального собору глава Української греко-католицької церкви провів чин освячення 5 автомобілів для українських захисників. Автівки придбали меценати церкви. І цей обов'язок
кожен виконує по-своєму. Когось кличе Україна із зброї в руках захищати нашу землю. Хтось за велінням свого власного серця береться до волонтерського служіння. Але увесь народ, як один, стає на захист своєї батьківщини. Благословили кілька автомобілів, які будуть передані нашим Збройним силам України, які є радше символом тої безчисельної кількості автомобілів, інших засобів, якими сьогодні український народ, і, зокрема, наша українська греко-католицька церква підтримувала, підтримує і буде підтримувати наше військо. Глава Української греко-католицької церкви також зустрівся у Тернополі з переселенцями і взяв участь у традиційній суботній акції видачі продуктових наборів, яка проходить біля архікатедрального собору. Це дуже важливо для діток. Їм не стільки потрібно те, що в пакеті, як дуже сильно увага. Вони цього трошечки, їм цього не вистачає, і це дуже велике для них має значення. Ми сьогодні були тут, дуже вас гарно дівчата розважали наших діток, Карітас дуже сильно допоміг. Мої з задоволенням грали вас, і ми обов'язково прийдемо до вас на ігрище. Людмила Путькалець, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. У Бучицькій громаді попрощалися з військовослужбовцем Іваном Плішкою. Боєць загинув 25 вересня на Донеччині. Чоловікові було 29 років. Він родом із села Підлісся. Попрощатися з військовим прийшли його рідні, жителі громади та побратими. В останню путь Івана проводили у супроводі оркестру. Похоронили його у сусідньому селі Підзамочок. Про це розповіла речниця Бучицької міськради Уляна Дмитрук. За її словами, чоловіка призвали в березні. Спочатку він ніс службу у роті охорони, згодом пройшов підготовку, після якої служив у 81-й окремій аеромобільній бригаді. Івана залишились дружина та прийомний син, а також батьки й бабуся. 360 раз, 362 і 363 продано. Це виставка-аукціон картин, яку в Тернополі організував художник Рустам Давлетов. В експозиції 50 робіт, які створені у студії під час майстер-класів художника. Виручені під час аукціону кошти підуть на придбання безпілотника для 44-ї артилерійської бригади. Головним експонатом виставки це є моє розписані килими. Ви можете побачити, перший килим це був експериментом в наша Україна. Це картини, які ми написали в нашій студії. Різні. Це картини написані в нашій студії під час майстер-класів. І ми стараємося завжди міняти різні експозиції. 190 немає. 173 продано. Дякуємо вам. Приходьте до нас. Будь ласка, ось котик, де до вас в колекції. Придбали картину Тетяна і Віктор Климки з Тернополя. Мені вона зразу сподобалася. І думаю, скільки буде коштувати, стільки буде. Прийшла на аукціон жителька Миколаєва Ірина Газіна. Дівчина вирішила купити картину, щоб допомогти військовим. Я вважаю, що мистецтво зараз у третій і потрібно робити крок для того, щоб допомогти нашим хлопцям, котрі боронять нашу землю. Я впевнена, що кошти ці підуть саме туди. Долучився до аукціону також тернополянин Андрій Загаєвський. Скільки ці гроші йдуть на благодійність, я думаю, що за таку картину перемога. Це не пам'ятка, що я зробив свій вклад в перемогу. Рустам Давлетов розповів, під час виставки більшість картин розкупили одразу. Каже, такі заходи в Тернополі організовуватиме й далі, аби допомагати Збройним силам України. Людмила Путькалець, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Археолог Михайло Сухацький – один із тих, хто досліджував печеру поблизу Мельнице-Подільської на Чортківщині. Чоловік розповідає, її відкрили місцеві жителі наприкінці 90-х. Побачили, що провалився вхід, і вони потрапили всередину, де й побачили залишки побитого посуду, побачили тут залишки кістяків людських, що викликало, звичайно, таке зацікавлення, що ж це є. Зараз археологи вирішили відновити там дослідження. Щоб потрапити всередину печери, треба пройти або через воду, або через вузькі тунелі. Науковці обрали другий шлях. Приходиться отакі складні долати
перешкоди, бо не хочемо ниряти у воду, пірнати, тому що там досить некомфортно, мокро. А по сухому все ж таки зручніше, хоч тісно. У печері знайшли останки людей. Археологи припускають, що це кістки як мінімум двох. Але скільки загалом їх тут загинуло, зараз сказати не можуть. Так само, як і причину їхньої смерті. Михайло Сухацький розповідає, з однією з можливих версій. Люди переховувалися у печері під час турецьких набігів. Печера стала прихистком, стала тим місцем, де людина вже крайня. Крайність була в їхньому житті, що рятувати своє найдорожче, вони хотіли зберегти це життя. І печера їм видавалася єдиним тим місцем, де їх ніхто не знайде. Людські кістки знайшли далеко від ходу до печери. І ми можемо припустити, що ці люди були сміливими пройти від входу так далеко, по потоці, можливо, той час бурхливому потоці, можливо, якась була причина на те, що вони так далеко зайшли в цей лабіринт. Щоб дізнатися вік кісток, їхню спорідненість та як загинули ці люди, потрібні додаткові дослідження антропологів і генетиків. Залишки людських скелетів можуть належати до надзвичайно давнішого періоду. А пізніше люди собі дозволяли знову відвідувати цю печеру. Значить, ця печера могла відвідуватися багато разів. І не завжди так співпадає, що ця кераміка, яка ми її більш-менш датуємо, відноситься саме до носіїв, до цих людей, які тут перебували. Люди в печері перебували довгий час, каже науковець. Про це свідчить скупчення перепаленого вугілля, гіпсу та кераміки. Кухонне начиння, яке також знайшли в печері, археологи датують 17 століттям. Глечики, яких могли припаси бути, їди, їжі, ну, може, води і так далі, з ручками, звичайні такі глечики ми бачимо. Окремі ці глечики були орнаментовані, і цей орнамент, до речі, зберігся. Це є характерний для цього періоду, посуд дуже тонкостінний, ну, що характерно для, він виготовлений на гончарному крузі, і це нам багато що говорить. Він багато був вжитку, люди перебували довший час, тому що якщо на короткий час людина йде під землю, тікає від цього світу, з його проблемами, то вона не бере такої великої кількості їжі, припасів, а тут в даному випадку брала. Цю печеру дослідники внесли до переліку важливих археологічних пам'яток, розповідає Михайло Сухацький. Каже, хочуть продовжити дослідження печерного лабіринту. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопільщина. Пес із ДСНС «Патрон» інформує. Привіт! З вами Патрон! Щодня я набігаю сотні кілометрів у пошуках мін та вибухівок, які залишили на Чернігівщині підступні вороги. Інколи протягом дня ми знаходимо понад 200 снарядів та мін, а їх ще так багато невиявлених. Тож якщо ви натрапили на вибухонебезпечний або підозрілий предмет, в жодному разі не торкайтеся його та не переносьте в інше місце. Необхідно по можливості попередити інших людей про існуючу небезпеку та негайно повідомити рятувальникам за номером 101 або правоохоронцям за номером 102. І ще. Навколо все зеленіє і розумію, що хочеться піти на природу, але це робити заборонено. Чому ж? Бо у лісі теж можуть бути замасковані вибухові пристрої, а до лісу мої лапки ще не дійшли, щоб їх виявити. Все буде з часом, а поки тримаємо хвостики бубликом. Пес із ДСНС «Патрон» інформує. Спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.